Спасало только озорство, чудом сохранившееся в 37-летнем организме. Да ангелы еще помогали, тихо и незаметно. Сегодня мы повторим те первые шаги становления жанра, заглянув, как обычно, в рок-хронику. Сміх, сумні посмішки, печаль. Всі емоції на обличчях присутніх тут у Пушкінському домі в центрі Лондона. Усі знали, що це колись станеться, але просто не хотіли про це думати. І ось 4 вересня 2015 року Сєва Новгородцев виходить у свій останній радіоефір на російській службі BBC. Сьогодні сюди, в Пушкінський дім, прийшли друзі, рідні, знайомі, люди, які пропрацювали із Сєвою багато років. Беруть участь у програмі всі ті, кого Сєва дуже добре знає і поважає. В принципі, без зайвого пафосу можна сказати, що сьогоднішня подія – це кінець цілої епохи. Сєва – не просто ведучий. Сєва – це не просто ведучий. Сєва – це душа, це стрижень, довкола якого нанизується все решта. Ми всі в нього багато чому навчились, незалежно від того, чи ходить він на роботу, чи от як зараз не буде з'являтися щодня на роботі. Він все одно залишається таким собі елементом, який всіх об'єднує. Знаєте, є такі значки «Хочеш схуднути? Запитай мене як». От ми маємо всі ходити зі значками «Я навчився у Сєви». І, звісно, я дуже сподіваюся, що наш зв'язок з ним не перерветься, і що ми разом із ним придумаємо спосіб, щоб якимсь чином продовжити нашу роботу. Сьогодні тут були подарунки, сюрпризи, промови та побажання. Але як він сам почувався? Три почуття. Полегшення від того, що виходжу на волю. Співчуття, тому що прощаюся із колегами, з якими дружив багато років. І з деяким почуттям тривоги, тому що майбутнє непередбачуване. І як співав Висоцький, вранці мені дали волю, що я з нею робитиму. Слухачі звали Шурик. За понад 38 років він був ведучим одразу декількох програм – «Рок-посєви», «Сєва-обороти», «Бібі-сєва». Сєва Новгородцев – легендарний радіоведучий, діджей, кавалер ордену Британської імперії. На його програмах виростало багато поколінь, спочатку в Радянському Союзі і далеко за його межами, а потім в країнах колишнього СРСР. А як працювалося з Сєвою? Работать с Севой – это всегда интересно, конечно. Он такой талантливый, он такой… Працювати з Севою завжди цікаво, звичайно. Він такий талановитий, дотепний, завжди багато сюрпризів. Він дуже досвідчена і професійна людина. І навіть якщо ти іноді робиш щось не те, він завжди натякає, що щось було не так, але ніколи не дорікає. Мені навіть важко уявити своє робоче життя без нього. І я бажаю йому всього найкращого, щоб він принаймні іноді відпочивав від нас. І щоб робив знову щось цікаве. Ми, мені кажеться, достойно підвели ітог длительної діяльності. Як мене спросили, як все це назвати, я сказав, в житті раз буває 38 років. Дякую, і ось останній ефір. Але чи уявляє собі сам Сєва життя без радіо і BBC? Мы переезжаем близко к греческой границе в Родопские горы, где из балкона открывается потрясающий вид на горы. Ми переїжджаємо в місце неподалік грецького кордону в Родопських горах, де з балкона відкривається чудовий краєвид на гори. Будемо жити більш простим, природним життям. Їздитимемо європейськими територіями, і я сподіваюся, з BBC повністю зв'язок не перерветься, щось, можливо, робитиму. Найголовніше – це бути вільним, а там тобі щось запропонують. Все одно буду робити вправи з дикції щодня.